На Вашингтон Washington, Washington good morning America. Мет Вокер, головний художник-карикутерист журналу Політико його робота уважно слідкувати за політичним життям американської столиці і викривати вади політикуму. Висміювати політиків він вирішив ще у дитинстві мені пощастило вирости у Лос-Анджелесі у 60-70-х роках. Тоді карикатуристом у Лос-Анджелес Таймс був Пол Конрад. Він і був для мене прикладом для наслідування. Окрім отримання трьох премій Пуліцера, він був відомий тим, що був єдиним карикатуристом у списку ворогів президента Ніксона у 60-х роках. Період політичних перетрубацій я школяр дивився на цього чоловіка і думав. Він малює смішні картинки, публікує їх у газеті. І він, ворог, президента Сполучених Штатів. Це ж круто. Як мені отримати таку роботу? Тепер мед і сам володар найвищої нагороди у світі журналістики, премії Пуліцера, створення карикатури, розповідає художник. Багатогранний процес, який об'єднує мистецтво, символізм та політичний підтекст. Ось тут, наприклад, це було коли усували від влади Мубарака. Я подумав, що можу зробити щось із Сфінксом. Пізніше я додав дядька Сема, який його осідлав, що певним чином символізувало відносини з з Мубараком. А так з'явився вже потім. А це карикатура зроблена у ніч виборів останнього президента. США. ніч кошмарів для карикатуристів, каже Вокер. Я не знаю, що було в інших редакціях, але у нас в політику усі були шоковані. Усі ми найрозумніші журналісти світу, були переконані, що знаємо, як усе закінчиться. І ось тобі несподіванка. Я кілька тижнів думав над тим, що намалює в історичну ніч, коли жінка вперше стане президентом. І у мене була непогана ідея намалювати боксерський ринг, і переможна Гіларі стоїть над Трампом. Я навіть накидав ескіз, і десь так о 8.30, 9 годині вечора. Я усвідомив, що треба придумувати нову ідею. Щодня зранку Мед Вокер сідає за робочий стіл та бере у руки олівець. Незабаром на папері вимальовується карикатура, що з гумором відзеркалює нагальні проблеми американського суспільства та глузує з політиків. Останні каже майстер, як правило, розуміють важливість сатири багато американських політиків розумних усвідомлюють, що політична сатира частина політики і здатні сміятися з себе. я не думаю, що Дональд Трамп зможе запросити до Білого Дому політичних карикатуристів, дати нам намалювати його і посміятися з себе. Адже він цього не досить любить. Хоча б це було розумним чудовим політичним кроком з його боку. висміювати президентів. Мет Вокер почав ще з президента Джимі Картера. З того часу політика стала частиною його життя, а кращі ідеї зазнається художник приходять йому у вісні. Зорислав Байдюк, Голос Америки